У мене питання. А пробачте, за що пробачити нас? Ми всі пам'ятаємо, як проходили вибори. Ми пам'ятаємо жорсткість диктатора, готовність стріляти у беззбройних людей. Його погроза розмазати усіх тих, хто не згодний, а смілих триматися у турмах. Ми вийшли на вулицю, тому що супроть гвалту. Кажіть, у гэтым наша винуватість? Кожен гэта з нас помніє. Лукашенко тримає владу для особистого узбагачення, плює на закони і буде знищати кожного, хто відважиться підняти голову. Сьогодні у нашій родині нема справедливості, і люди безсильні перед його халуями. Кажіть, ось за гэта